Загальні бойові втрати ворога з 24 лютого по 19 жовтня орієнтовно становлять: особового складу – близько 66 280 осіб ліквідовано, танків – 2554, бойових броньованих машин – 5235, артилерійських систем – 1637, РСЗВ – 372, засоби ППО – 189. Літаків – 269, гелікоптерів – 242, автомобільної техніки та автоцистерн – 3999, кораблі та катери – 16, БПЛА оперативно-тактичного рівня – 1286, крилаті ракети – 323, спеціальна техніка – 146. А найбільших втрат противник зазнав на Краматорському та Бахмутському напрямках, дані уточнюються. Віримо в Збройні Сили України. Разом переможемо. Слава Україні!